Наслідком практично кожної дорожньо-транспортної пригоди є заподіяння майнової або моральної шкоди принаймні одному з її учасників або третій особі. Найпоширеніший вид ДТП – зіткнення транспортних засобів, наслідком якого, як правило, є їх ушкодження. У деяких випадках унаслідок ДТП шкоди може бути завдано також життю та здоров'ю людей. Через велику кількість дорожньо-транспортних пригод в Україні проблема відшкодування шкоди, завданої унаслідок ДТП, залишається актуальною. З метою забезпечення відшкодування шкоди, завданої у зв'язку з експлуатацією транспортних засобів, з 1 січня 2005 року в Україні запроваджено обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Однак слід пам'ятати, що наявність учасників ДТП полісів обов'язкового страхування цивільної відповідальності не є беззастережною гарантією відшкодування усіх збитків, яких зазнала особа внаслідок ДТП. Якщо ДТП спричинена взаємодія з зіткненням кількох транспортних засобів, то обов'язок відшкодувати завдану потерпілій особі шкоду лежить на винній особі. А за наявності винної особи полісу обов'язкового страхування цивільної відповідальності також на страховій компанії, яка його видала. У разі наявності у потерпілої особи полісу страхування від ризиків, пов'язаних з експлуатацією автомобіля, так званий поліс КАСКО, обов'язок відшкодування збитків, завданих потерпілій особі пошкодженням належного їй транспортного засобу, лежить також на страховій компанії, яка видала вказаний поліс. З метою забезпечення повного та своєчасного відшкодування шкоди, яка була завдана особі унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, та, зокрема, шкоди, спричиненої ушкодженням транспортного засобу, слід взяти до уваги наведені нижчі рекомендації. У випадку ДТП володілець транспортного засобу, інші учасники пригоди мають вжити необхідні заходи, спрямовані на забезпечення відшкодування шкоди, завданої внаслідок ДТП. Зокрема, учасники ДТП зобов'язані терміново повідомити про настання ДТП Державтоінспекцію, а також невідкладно, але не пізніше 3 робочих днів з моменту події страховика, з яким було укладено договір страхування про настання ДТП. Крім того, учасникам ДТП необхідно проінформувати один одного про себе, своє місце проживання, назву та місце знаходження страховика і надати відомості про відповідні страхові поліси, а також вжити можливих заходів з метою запобігання чи зменшення подальшої шкоди. Учасники ДТП зобов'язані зберегти транспортний засіб чи пошкоджене майно в такому стані, в якому воно знаходилось після ДТП, до тих пір, доки їх не огляне призначений страховиком аварійний комісар або експерт. Несвоєчасне повідомлення страховика про настання страхового випадку може бути підставою для відмови страхувальнику у виплаті страхового відшкодування. Потерпілому учаснику ДТП не слід покладатись на те, що винна особа самостійно виконає свій обов'язок повідомлення страховика, який видав їй поліс страхування цивільної відповідальності. Про настання страхового випадку потерпілій особі установлений законом строк доцільно письмово повідомити свого страховика, а також страховиків, які видали поліси страхування цивільної відповідальності іншим учасникам ДТП. Оформлення ДТП можливе без виклику працівників ДАІ на місце ДТП. Відповідно до пункту 2.11 чинних правил дорожнього руху, якщо внаслідок ДТП немає потерпілих та не завдано матеріальної шкоди третім особам, а транспортні засоби можуть безпечно рухатись, водії за наявності взаємної згоди в оцінці обставин скоєного можуть прибути до найближчого поста ДАІ або в органи чи підрозділ міліції для оформлення відповідних матеріалів, попередньо склавши схему пригоди та поставивши підписи під нею. У разі, коли в результаті ДТП пошкоджені лише застраховані транспортні засоби, немає загиблих і травмованих, допускається оформлення відповідних матеріалів представником страхової організації без участі працівника підрозділу ДАІ за згодою учасників пригоди. Представник страхової організації, аварійний комісар, має повідомити про ДТП підрозділу ДАІ, на території обслуговування якого сталася пригода.
Необхідно звернути увагу також на те, що оформлення ДТП без участі працівників ДАІ наразі не звільняє винну особу від адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Але 18 вересня 2011 року набрав чинності закон України від 17 лютого 2011 року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дорожньо-транспортних пригод та виплати страхового відшкодування. Відповідно до нього особа, цивільно-правова відповідальність якої застрахована, звільняється від адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів за умови, що учасники ДТП скористалися правом спільно скласти повідомлення про цю пригоду. Таке право матимуть особи, що оформляють ДТП за участю лише забезпечених транспортних засобів, за умови відсутності травмованих загиблих людей, а також за наявності згоди водіїв цих транспортних засобів щодо обставин настання події та відсутності в них ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. У більшості випадків ДТП оформляють за участю працівників ДАІ. Під час оформлення ДТП потерпілому учаснику, зокрема водію пошкодженого транспортного засобу, необхідно отримати такі документи та відомості. Перше, це довідку, видану працівниками ДАІ про завдані його транспортного засобу пошкодження. Дані про власника, власник інших транспортних засобів, що є учасниками ДТП. Прізвище, ім'я по батькові та місце проживання іншого учасника, учасників ДТП, водіїв транспортних засобів. Дані полісу страхування цивільної відповідальності іншого учасника, учасників ДТП, номер полісу, найменування та адреса страхової компанії. Найменування або місце знаходження судового органу, що буде розглядати справу про адміністративне правопорушення за складеним працівниками ДАІ протоколом. Після отримання повідомлення про ДТП страховик терміново, але не пізніше 3 робочих днів, враховуючи день отримання письмового повідомлення про страховий випадок, зобов'язаний направити аварійного комісара або експерта на місце настання страхового випадку або до місця знаходження пошкодженого майна для визначення причин настання страхового випадку та розміру збитків. Якщо у визначений законом строк аварійний комісар або експерт не з'явився, потерпілий має право самостійно обрати аварійного комісара або експерта для визначення розміру шкоди. У такому випадку страховик зобов'язаний відшкодувати потерпілій особі витрати на проведення експертиз. Важливо пам'ятати, що потерпіла особа не зобов'язана забезпечувати доставку пошкодженого транспортного засобу до місця проведення оцінки пошкоджень, вказаного страховиком. Саме страховик зобов'язаний направити спеціаліста з проведення оцінки до місця знаходження пошкодженого майна. Для того, щоб отримати відшкодування, особа має подати страховику заяву про виплату страхового відшкодування, до якої додаються довідки про ДТП, довідки відповідних медичних закладів про тимчасову втрату працездатності або довідки спеціалізованих установ про встановлення інвалідності у разі її виникнення, інші документи, які мають відношення до даної ДТП, завірені у встановленому порядку. За результатами розгляду у поданих документів, страховик приймає рішення про виплату або відмову в виплаті страхового відшкодування. Необхідно зауважити, що виплата відшкодування має бути здійснена протягом 1 місяця з дня отримання страховиком вище вказаних документів. Страховик зобов'язаний відшкодувати шкоду за подіяння життю та здоров'ю потерпілого в результаті ДТП, шкоду, в тому числі моральну, пов'язану з лікуванням потерпілого, тимчасову або стійкою втратою працездатності, смертю потерпілого, шкоду за подіяну майну, шкоду, пов'язану з пошкодженням чи фізичним знищенням транспортного засобу, майна потерпілого, доріг, дорожніх споруд, технічних засобів, регулювання руху тощо. За загальним правилом власнику пошкодженого транспортного засобу відшкодовуються витрати, пов'язані з його відновлювальним ремонтом, з урахуванням зносу, включаючи витрати на усунення пошкоджень, зроблених навмисно з метою порятунку потерпілих унаслідок ДТП. Також підлягають відшкодуванню витрати, пов'язані з евакуацією транспортного засобу з місця ДТП до місця здійснення ремонту на території України чи до місця проживання власника або законного користувача транспортного засобу, який керував ним у момент ДТП. Розмір матеріальних збитків визначається у висновку експерта, який був запрошений страховиком або потерпілою особою у разі ненадання експерта страховиком або незгоди потерпілого з його висновку.
Порядок визначення розміру матеріальних збитків, завданих пошкодженням колісного транспортного засобу, врегульовано методикою товарознавчої експертизи та оцінки колісних транспортних засобів, затвердженої спільним наказом Міністерства юстиції та Фонду державного майна України. Розмір матеріального збитку визначається як сума вартості відновлювального ремонту з урахуванням коефіцієнта фізичного зносу складників колісного транспортного засобу та величини втрати товарної вартості. Необхідно врахувати також ту обставину, що відповідно до закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, страховик не відшкодовує шкоду, пов'язану із втратою товарного вигляду транспортного засобу. На практиці страховики ототожнюють поняття «втрата товарної вартості», яке застосовується в методиці, з поняттям «шкода, пов'язана з втратою товарного вигляду», наведеним у вище згаданому законі. Таке ототожнення дає їм підстав відмовлятись від відшкодування завданих потерпілій особі збитків в частині втрати товарної вартості. Тому запрошені страховиком експерти величину втрати товарної вартості транспортного засобу інколи навіть не визначають. Однак з методикою розмір втрати товарної вартості включається до суми матеріального збитку. Тому власник пошкодженого транспортного засобу має право на відшкодування завданих збитків і у цій частині. А тому з метою захисту своїх майнових прав може звернутися до суду з позовом про відшкодування втрати товарної вартості за рахунок особи, винної у настанні ДТП. При цьому слід звернути увагу на ту обставину, що величина втрати товарної вартості не нараховується, відповідно не підлягає стягненню винної у скоєнні ДТП особи у таких випадках. Якщо строк експлуатації пошкодженого легкового автомобіля перевищує 5 років, для автомобілів виробництва країн СНД 7 років, для інших автомобілів. Якщо пошкоджений легковий автомобіль експлуатується в інтенсивному режимі, фактичний пробіг щонайменше вдвічі більше за нормативний, а строк експлуатації перевищує 3,5 роки для автомобілів виробництва країн СНД, 5 років для інших автомобілів. Якщо строк експлуатації пошкодженого вантажного автомобіля, причепа, напівпричепа або автобуса перевищує 3 роки для транспортних засобів виробництва країн СНД та 4 роки для інших країн. У разі заміни кузова до оцінювання пошкоджень. Якщо транспортний засіб раніше був аварійно пошкоджений або має корозійні руйнування. У разі заміни окремих пошкоджених складників, що не потребують пофарбування та не погіршують зовнішній вигляд транспортного засобу, це скло, фари, бампери, декоративні накладки, пневматичні шини, зовнішня, внутрішня фурнітура. В інших випадках передбачених відповідним пунктом 8.6.2 методики. Також необхідно мати на увазі, що сума страхового відшкодування завжди зменшується на суму франшизи, розмір якої встановлюється при укладанні договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності і не може перевищити 2% від ліміту відповідальності страховика, в межах якого відшкодовується збиток, заподіяний майну потерпілих. Франшиза не застосовується при відшкодуванні шкоди, заподіяної життю або здоров'ю потерпілих. Сума франшизи, на яку була зменшена страхове відшкодування, має бути компенсована потерпілому страхувальнику або особою, цивільною відповідальністю якої застраховано, у повному обсязі, одночасно з виплатою страховиком страхового відшкодування. Якщо ж така особа добровільно не компенсувала суму франшизи, то потерпілий може звернутися до суду з позовом про стягнення суми франшизи. Питання відшкодування моральної шкоди, завданої в результаті ДТП, також має свою специфіку. Моральна шкода, завдана в результаті ДТП, відшкодовується виключно за рішенням суду. Розмір грошового відшкодування моральної шкоди визначається судом. Страховик на підставі рішення суду відшкодовує не більше, ніж 5% ліміту відповідальності страховика за шкоду, заподіяну життю та здоров'ю потерпілих. А також я би хотів зазначити, що частина 27.3 статті 27 вище наведеного закону, а саме про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, передбачає, що страховик відшкодовує моральну шкоду за подіяну смертю фізичній особі, її чоловіку, дружині, батькам, усиновлюючим та дітям усиновленим. Загальний розмір такого страхового відшкодування регламентної виплати цим особам стосовно одного померлого становить 12 мінімальних заробітних плат у місячному розмірі, встановлених законодавством на день настання страхового випадку, і виплачується рівними частинами. Різницю між сумою відшкодування, визначеною судом, та сумою, яка має бути відшкодована страховиком, сплачує особа, яку визнано винною у скоєнні дорожньо-транспортної